у нас в наших піснях є така кількість пророцтв, грубо кажучи, що це просто вже не смішно. Ми були впевнені, що ми будемо знімати цей кліп в Олешківських пісках. Українськими є гурти, які живуть в Україні. Бо є все-таки купа артистів, які взяли і просто поїхали. А які репутаційні наслідки можуть бути від співпраці з російськими артистами? Кричати скрізь, що треба всіх знести і так далі. А навіть коли ми були, грубо кажучи, андерграундним гуртом, це питання яйця і курки, тому що у нас немає медіа, тому що люди це не споживають. Але люди це не споживають, бо немає медіа. Український артист, коли пише якусь брутальну музику, він може, як би то не звучало, надихатися не якимись там фільмами жахів. Він бачив ці жахи на свої очі. І це не є якби добре, але це є так. Хель Богданова, гурт Агнеа. Привіт. Привіт. Як ти вважаєш, яке місце під час війни має займати культура? Під час поточної війни, я вважаю, дуже важливе місце. Тому що я завжди кажу, що діячі культури, артисти, там, режисери, театрали – це люди з фоловінгом. Тобто з аудиторією, яка слухає, що вони говорять, яка, можливо, там рівняється на них в чомусь, яка постійно фоловить. І тому все, що вилітає з вуст діячів культури, дуже сильно впливає на те, що думають люди, насправді. Тому це дуже важливо. І все одно культура – це щось, що відображає думки населення в тому числі. Тому і особливо, якщо, наприклад, діячів культури запрошують на якісь медіа, на якісь канали, вони коли говорять, дуже часто інші, хто їх слухає, думає, що вони говорять від імені всього народу. Тобто це такий своєрідний інфлюенс? Абсолютно. Абсолютно. Причому інфлюенс як на фоловерів цих діячів культури, так і на аудиторії, які, наприклад, не прислуховуються до думки, але вони думають, що цей діяч каже від імені, грубо кажучи, народу. А з чим сьогодні асоціюється українська культура? Я думаю, що це досить різні речі. Наприклад, українська культура для українців асоціюється з одним, українська культура для закордону асоціюється з іншим. І я більш ніж впевнена, що це зараз дві абсолютно різні речі, особливо зараз під час війни. Наприклад, українці дуже часто зараз асоціюють артистів як людей, які, наприклад, грають благодійні концерти і збирають гроші на ЗСУ. І зараз в очах українців, мабуть, це першопочаткова задача. Зараз, уявіть собі, зараз анонс концерту і сказати, не дописати, що гроші збираються на щось. Це, неможливо. Купа українців все ще думає, що артисти мають бути на фронті, що вони взагалі зараз не мають нічого робити, окрім того, щоб захищати державу і так далі. А є невеличкий пласт людей, які розуміють, що артисти мають їхати за кордон, говорити там, репрезентувати Україну. А для закордону це трошки інше, тому що, будемо відверті, зараз світ дізнається більше про Україну, і вони зараз просто, у них починається споживання української культури, українського продукту, музики, кіно, будь-чого. І вони зараз просто більше дізнаються, і їм це цікаво, тому що це щось новеньке, екзотичне, про що вони не чули. Є в англійській мові таке binge-watching. Оце коли ви сідаєте і, наприклад, весь серіал за тиждень дивитесь. Зараз, мені здається, це те, що відбувається з закордонною аудиторією. В Україні, напевно, сьогодні сформувалась певна кон'юнктура по відношенню до культури. І є якесь уявлення, якою вона має бути, саме споживача, а якої немає. Як ти вважаєш, якою вона має бути? Як я вважаю? Ти.
Ну, я думаю, що все одно, що б ми зараз не робили, війна вносить свої корективи і є певний відбиток. І я думаю, що зараз дійсно ми маємо максимально звільнитися від цього зросійщення, яке тривало століттями. Тому дійсно дуже важливо, щоб українська культура зараз повністю позбувалася цього. Тобто, якщо, наприклад, у артистів були пісні російською мовою, їх треба або перекладати, або не виконувати. І я не кажу, що треба обов'язково українською мовою, тому що у світі є купа інших мов від держав не терористів, їх теж можна використовувати. Тобто це не є якимось таким обмеженням. Але я вважаю, що зараз це дійсно дуже важливо. Але при цьому я вважаю, що артист має продовжувати творити щось своє, а не намагатися догодити публіці в плані, я не знаю, писати якісь патріотичні пісні або малювати патріотичні картини, або ще щось. Тобто, я не думаю, що насправді цього люди зараз від нас всіх очікують, від діячів культури. Тобто, вони ж люблять діячів культури за щось, що вони робили довго, і це не було, для більшості артистів, це не було цей жовто-блакитний якийсь вайб. Тому варто залишатися кимось, ким ви вже були, але все-таки, якщо Росія якимось чином чомусь все ще була частиною вашої культури, я думаю, що варто зараз від цього повністю відсторонитися, бо я просто не розумію, як люди морально це можуть робити. Як при цьому ти уявляєш, в чому є попит у слухача на якийсь музичний контент, наприклад? Я завжди кажу, що такі питання, або намагатися зробити відповідь на це питання, це як середня температура в лікарні. Тому що у нас все-таки дуже велика країна, і якими б єдиними ми не були, люди слухають різне, люди дивляться різне. Є різниця, от мені зараз там 31 рік, і я дуже відчуваю різницю між собою і тими, кому 20, наприклад. Вони просто зростали вже на якомусь іншому продукті, і, наприклад, вони не застали оці, я не знаю, пісні о главному 90-х, які були з кожного телека, і ми це не вибирали, правильно? Але якщо там щось поставлять, я впевнена, що більшість з нас доспівають оці кляті пісні, і ми вже не можемо їх витягнути в себе з голови. Тому в усіх абсолютно різні смаки, різна ситуація. І це класно, тому що це так само породжує ці всі різні жанри, різні і музики, і в кіно, і все що завгодно. Тому, знову ж таки, я не вважаю, що ми маємо орієнтуватися на попит. Тому що це, як дуже часто пишуть, наприклад, в Штатах музику, у них є формули, за якими вони створюють якісь пісні, які краще спрацюють. Я не фанат цього підходу, абсолютно. Хоча, знову ж таки, він має право на життя. Але я не думаю, що варто орієнтуватися на попит. Треба творити те, що ви відчуваєте. Це питання, воно більш про те, що у нас відбулося після широкомасштабного вторгнення, саме про байрактарщину. Я в декількох інтерв'ю вже використовувала цей термін, і люди чомусь дуже негативно до цього ставляться, тому що вони одразу намагаються від нас відповіді. А що саме ви вважаєте байрактарщина? А от цей трек – це байрактарщина, а це не байрактарщина. Це дійсно складне питання. Мені здається, байрактарщина – це в першу чергу, коли артист до цього не писав жодні якісь такі патріотичні пісні, або, наприклад, він російською мовою співав, а тут він раптом співає про байрактари. Не складається якось картинка зовсім. Або коли люди намагаються на цьому заробити, якось маніпулюють, або ще щось. Тобто є якась межа, яку складно пояснити словами, мені здається. Це щось більш етичне? Етичне, на відчуттях. Я не знаю. Або знову ж таки, може бути артист, який там накліпав якихось патріотичних пісень, і він при цьому не донатить, наприклад.
А як вибудовувати комунікацію з такими артистами? Я сподіваюся на здоровий глузд аудиторії, бо насправді все одно ми не можемо заборонити людям щось слухати або споживати якийсь контент. Але поки люди будуть продовжувати підтримувати якийсь продукт, який не має мати місця в поточному культурному середовищі, допоки це буде відбуватися, такі артисти будуть продовжувати це робити. Це так само, як поки наші люди будуть слухати російську музику, вона буде присутня на нашому ринку. От там, я не знаю, таксисти, які досі можуть вмикати, або якісь там радіостанції, або ще щось. А чи треба нам на цих людей впливати? Я вважаю, мій підхід такий, що вплив має бути знову ж таки, якщо ми кажемо про діячів культури, у них є свій фоловінг, вони мають доносити ці меседжі. Просто, знову ж таки, зараз це дуже складно, бо ми, як артисти, ми постійно маємо балансувати між тим, щоб взагалі робити промо свого продукту, просувати українську музику і так само спілкуватися з аудиторією. Але мовчати – це, мабуть, найгірше, що артисти можуть зараз робити. Мовчати, просто робити вигляд, що ніде нічого не стається. Зараз в умовах війни багато хто ототожнює Україну як прояв такої абсолютної свободи людської. І в загальному розумінні вона може бути не досить зрозумілою, або якось конкретно вираженою. Мені б хотілося це трошки підрозкрити і зрозуміти. Україну ототожнюють як прояв свободи якийсь локальний, саме в контексті воєнної агресії Росії, що ми відстоюємо свободу лише в цьому питанні, або в більш широкому сенсі, що ми якось розширюємо його уявлення про свободу взагалі, що ми якось реалізуємо його більш конкретно і утилітарно. Як ти вважаєш? Я боюся, що для більшої частини світу Україна намагається звільнити територію, насправді. Я не маю рожевих окулярів, і мені здається, що особливо зараз більша частина світу все-таки дійсно дуже втомилася від війни. Тому що на них це теж впливає, якимось чином. У них все одно вони відчуваються навіть за їхніми квитанціями за світло і газ і все таке. У більшості індустрій не така стабільна ситуація, яка була теж в тому числі через Україну, тому що, наприклад, на Росію наклали якісь санкції, це вплинуло на певну індустрію, і одразу це починається, я знову ж таки через те, що у нас більша частина аудиторії за кордоном, ми з ними спілкуємося, вони з різних країн, і на них це дійсно впливає. Наші фани, вони не звинувачують в цьому Україну, але вони все одно з нами діляться цим. А якщо дивитись на це на локальному рівні, і саме для українців, як вони, на твою думку, бачать та усвідомлюють свободу? В якихось конкретних прикладних цінностях? Не в абстрактному визначенні свободи, як щось там загальне. Я думаю, що це знову ж таки складне питання, тому що всі люди зараз в абсолютно різній ситуації. Я маю на увазі українці. І я думаю, що варто не забувати, що я, наприклад, зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб з окупованих територій, які, наприклад, пройшли окупацію. Я дуже сумніваюся, що вони зараз сидять і думають про свободу. Це я. Знову ж таки, я просто дуже не люблю узагальнювати, правильно? Але у людей є дуже різний досвід. І я знаю осіб, які, наприклад, виїхали з окупації, поїхали за кордон, і вони взагалі не хочуть думати про Україну більше ніколи. Тому в плані визначення свободи складно утотожнити всіх і узагальнити всіх. Я вважаю, що найгірше, що може зараз ставатися з українцями, які живуть в Україні, це забувати про те, що йде війна. А такі є. Особливо там
як би там не сталося, на Західній Україні багато людей, в яких менше повітряних тривог, в яких, наприклад, які не чули, як звучить артилерія, наприклад, так, в яких, ну, я не кажу, що це всі, бо є дуже багато людей на Західній Україні, які втратили своїх синів і дочок і так далі. Але я до того, що всі дуже в різних ситуаціях. Я знаю дуже багато людей, які, ну, наприклад, друзі приїжджають з Запоріжжя в Київ, і вони не розуміють, як люди в Києві ну, настільки вільно почуваються, сміються так багато. Там, ну, вони думають, що тут всі забули. От. Але дійсно є люди, які забувають. І, типу, це найгірше, що може зараз статися. Тому свобода дуже складне питання. Мені здається, воно просто зараз надто ефемерне. І просто дійсно звільнення всіх наших територій – це основна свобода, до якої ми маємо тяжіти, тому що мені здається, що окупація – це найгірше, що може бути. Але ж при тому ми можемо звільнити території, але досі відчувати якісь сентименти до Росії, споживати його контент, і чи буде це звільнення території означати надбання свободи? Та ні, не буде. Я чому питаю, тому що мені здається, що у цьому визначенні свободи є якесь надто широке вираження соборності для всіх. І це може стати значним чинником, який буде об'єднувати. Я розумію, але знову ж таки через це ну, кожен зараз якось виконує свою роботу. І тому, поки військові звільняють території, в тому числі діячі культури мають звільняти мозок людей від російського продукту. І це не тільки, знову ж таки, мені здається, що от стояти, бити себе в груди і казати «не слухайте російський контент, як ви можете» і так далі. Це не такий класний шлях, як створювати свій продукт і заповнювати ефір ним. От. І знову ж таки, це не має бути тільки український продукт. Можна, ну, грубо кажучи, якщо є в людини там YouTube-канал, і людина веде цей YouTube-канал українською мовою, можна взяти і, наприклад, зробити огляд альбомів, які вийшли за кордоном, просто не в Росії. Це не значить, що ми маємо скрізь пхати тільки українське, бо це теж обмежує. Це обмежує мозок людей. Але, знову ж таки, просто не виключати російське. Як ти вважаєш, якщо ми визначаємо там, останні 20-30 років розвитку людства як період дефіциту сенсів, і людина свідомо прийшла до визначення, що вона не може нічого нового створити, лише обнаружити, як в таких умовах, на вашому прикладі, ви змогли написати концептуальний альбом? Я думаю, що насправді люди в 90-х вже думали, що все вже було винайдено. І, типу, як там кажуть, в музиці є тільки 7 нот, і все вже було написано, і так далі. Але ж люди продовжують якось створювати мистецтво в будь-яких проявах. Тому що, знову ж таки, завжди є якесь своє бачення, і як би там не звучало, є бачення, а є те, як ти презентуєш свій продукт. Тому що є дуже багато альбомів, які створюються, але вони просто не доходять до фінального слухача. Тому що люди, наприклад, не роблять там промо, або роблять якось не так, або просто їм не пощастило, вони зробили це невчасно. І зараз це дуже часто може відбуватися, тому що, ну, наприклад, в нашій країні, коли є якісь дуже жахливі речі, ну, наприклад, як підрив Каховської ГЕС, а тепер уявіть, що в цей день у музикантів є якийсь реліз. І вони його, наприклад, завантажили на стрімінги там, за місяць до, бо так це найкраще працює. І вони навіть не можуть його видалити. Ну, тобто зараз є настільки багато факторів, які на це впливають, навіть більше, ніж зазвичай. Але я до того, що треба продовжувати створювати мистецтво і контент, тому що, знову ж таки, багато хто зараз каже, от, нащо там робити ще один подкаст, якщо на цю тему вже є подкаст. Але ви можете це зробити, зайти з іншого боку, зробити більш якісний продукт, тому що, ну, я як людина, яка слухає подкасти,
я дуже часто стикаюся з тим, що, наприклад, ну, я не можу слухати от, голос певної людини. Це фізична якась штука, ну, тембр мені не подобається. А, але на ту ж саму тему є подкаст, який, наприклад, або краще розкрив тему, або краще він був записаний, і я це слухаю. І більше людей, наприклад, слухає. Тому я не знаю, будучи артистом, мені здається, треба просто створювати те, що ви хочете. І не думати про те, що хтось до вас це вже створив. Ну, просто в вашому випадку ви популяризуєте українську тематику, українську культуру, але ви при цьому це робите не паразитуючи на ній. Це було б дуже дивно. Я не знаю, я в принципі не розумію, як на цьому можна паразитувати. І знову ж таки, ну, що цікаво, якщо ми беремо наш альбом, у нас альбом присвячений Софії Яблонській, і він був написаний до повномасштабного вторгнення, повністю. Ну, тобто, тому що мені зараз часто ставлять питання в інтерв'ю, особливо закордонні медіа, що типу, от ви додали 2 українські пісні, мабуть, тому що ви хочете зараз кричати на весь світ про те, що ви з України. Ні. Ну, якби, або для вас це, мабуть, дуже важливо, що ви українці. Так, ну, це важливо, але ми не через це написали наші українські пісні або зробили альбом про Софію Яблонську. Ну, типу, це... Під час створення, який основний мотиваційний фактор був у вашому випадку? Насправді, чесно, просто натхнення. Ну, типу, це вже другий концептуальний альбом, який ми робимо. І у нас зазвичай як це працює? У нас є Євгеній, який пише всю музику, я відповідаю за концепти, лірику і так далі. І дуже часто буває так, що він написав половину альбому з музичної точки зору, але вона ще не має сенсу взагалі. Ну, тобто, не написані слова, не зрозуміло, про що будуть ці пісні. І я часто просто слухаю цю музику, і я уявляю, про що вона могла бути. Тобто, в мене виникають якісь асоціації. І якщо ми беремо альбом про Софію Яблонську, тут взагалі цікаво, ми його писали під час ще пандемії, якщо ви пам'ятаєте про цей період. Взагалі, і я, як людина, яка дуже любить подорожувати, мені було дуже складно сидіти на одному місці. Ну, просто дуже. І коли я слухала якісь його демки, мені уявлялися якісь різні країни і так далі. І там вже був оцей от трек, який звучить як «Пустеля», наприклад, або трек, який звучить як «Десь в Китаї» і так далі. І я подумала, що було б кльово написати альбом про різних мандрівників з різного світу та періоду історії. І я просто через те, що я почала читати про цих мандрівників, я дізналася про Софію Яблонську. І я почала, в мене аж мурашки по шкірі, тому що я дійсно, ну, по-перше, я була в шоці, що я не знала про неї. І мені соромно і за себе, і за українську культуру, тому що вона її не популяризує. І насправді мені ще дуже пощастило, що буквально, мабуть, за рік до того українське видавництво, я вже не пам'ятаю яке, видало взагалі її книжки. Ну, тобто, раніше навіть, ну, там була якась, здається, одна книжка з якимись там листами, які вона писала, і все. Ну, тобто, навіть не було що почитати у загальному доступі. І тому я просто почала читати ці тривелоги, я була настільки, ну, до мене просто прийшло натхнення. Я була дуже вражена цією людиною і історією, і таким чином ми почали писати вже, ну, я почала писати тексти, і ми вирішили присвятити весь альбом Софії Яблонській. Тобто це просто, ну, це натхнення. А от процес написання лірики, це завжди має резонувати з внутрішнім «я»? Та я не знаю, це дуже складно, тому що я завжди, через те, що я пишу тексти, я завжди писала тексти просто по життю. Для мене важливі тексти. Є купа людей, які слухають музику, які пишуть музику, і вони не дуже сильно звертають увагу, про що музика. Тому що А якщо ми дивимося саме в вашому випадку? В нашому випадку це вкрай важливо. Ну, тобто, я взагалі намагаюся просувати тему того, що історії, які ми розказуємо через нашу музику, або меседжі, які ми доносимо, це важливо, це от тупо 50/50. Тобто вага музики і сенсів 50/50. І одне без іншого просто існувати не може. Для нас це дуже важливо. Ще мене турбує питання написання саме текстів і
розуміння текстів, розуміння лірики, тому що в моменті написання лірики ти вкладаєш певні власні сенси, які ти хочеш передати. А в момент зчитування і розуміння може відбутись не досить вірна інтерпретація того, що ти кажеш. І на цьому моменті може відбутись конфлікт, як або мінімізувати, або намагатись подолати цей конфлікт якогось вираження і його інтерпретації. Та я думаю, розказувати про що пісні. Насправді, і знову ж таки, можливо, не з усіма піснями це варто робити, тому що, в нашому випадку є концепт альбому. Кожна пісня є розповіддю про щось, або, наприклад, про подорож Яблонської, або про її якусь філософію, або про, нашу інтерпретацію її філософії. Але є пісні, які, дійсно, наприклад, людина розсталася зі своєю коханою людиною, і вона просто виливає душу, свою душу в пісню. Їй не обов'язково, щоб людина, яка слухає цю пісню, точно так само протрактувала. Бо ця людина може проходити через те саме, і вона, наприклад, інтерпретує цю пісню таким чином. І в цьому немає нічого поганого. Просто, знову ж таки, в нашому випадку ми розказуємо історії, і ми хочемо, щоб люди розуміли ці історії. Ось. І тому ми насправді розказуємо. Ми робимо пости про пісні, про що ці пісні. Ми розказуємо якісь історії з подорожі Яблонської, які вплинули на певну пісню. Наприклад, у нас аудиторія за кордоном, є декілька пісень українською мовою. Ми перекладаємо для закордонної аудиторії ці пісні, і ми пояснюємо, про що це. Ми також робили серію відео, як трек бай трек це називається, грубо кажучи, просто ми розказуємо, про що є кожна пісня. А нема в такому випадку знецінення саме творчого вираження в композиції? Я думаю, що ні, бо насправді все одно не всі люди будуть це читати і якось вдаватися в це. І все одно, знову ж таки, я схильна думати до цього розмежування, що є люди, які більше сприймають інформацію візуально, є ті люди, які більше сприймають там читаючи щось або слухаючи щось. Якщо людина звикла слухати музику таким чином, що для неї все є музикою і інструментом, в тому числі, наприклад, вокал, бо є такі люди, і вони не будуть вслуховуватися. Скільки б ти їм не розповідав, про що ця пісня, вони насолоджуються музикою. І в цьому теж немає нічого поганого. Як ви намагаєтесь реалізувати сторонні для важкої музики інструменти, які ви залучаєте? У вас є приклад фіту з симфонічним оркестром. І я так розумію, що в останньому альбомі у вас також присутні сторонні інструменти. Так, у нас насправді багато де вони присутні, тому що у нас ця от фолькова частина у нас є, мабуть, в усіх релізах, більше чи меншою мірою. І це фолькові інструменти з різних країн. І, наприклад, до нового альбому, через те, що Софія Яблонська подорожувала там в Марокко, в Китай і так далі, там, звісно, є інструменти, які просто навіть складно знайти на території України, або музикантів, які грають. Не кажучи вже, знову ж таки, бо записували ми під час вже повномасштабного вторгнення, і це майже неможливо. Ось, тому все дуже просто. По-перше, ми не цураємося використовувати VST-шки, тобто, грубо кажучи, комп'ютерний звук певних інструментів. Зараз є шикарні бібліотеки вже записаних живих інструментів. Ви можете просто взяти, прописати це MIDI-нотами, грубо кажучи, все зробити в комп'ютері. Ми намагаємося, коли ми хочемо дати більш живе звучання і додати цієї атмосфери, ми все-таки намагаємося співпрацювати з музикантами, які грають на цих інструментах. Чесно, у випадку, наприклад, китайських інструментів на новому альбомі, ми просто зайшли на Fiverr, тобто це платформа для фрілансерів. Ми знайшли людей, які грають на цих інструментах, і записали. Все. Це дуже просто. Тобто, якщо є українські музиканти, які можуть на цьому грати, ми їх запрошуємо, вони грають. Якщо немає, і ми все ще хочемо видати цю музику, ми робимо таким чином. А якщо повертатись до комунікації між артистом та, в нашому випадку, західною аудиторією, як вона
має відбуватись або мусить відбуватись в тих умовах, які ми зараз опинилися? Я думаю, що вона мусить відбуватися в будь-якому разі, тому що, знову ж таки, є дуже багато очей закордонної аудиторії, які зараз прикуті до українців і до українських музикантів в тому числі. Тому навіть якщо музикант більше має аудиторію в Україні, все одно його можуть почути за кордоном. Хтось, наприклад, з українців там поставить людям цього артиста і так далі. І що цікаво, за кордоном люди більш відкриті до пісень іншими мовами. Тобто, навіть якщо вони до кінця зараз там з першого звуку не розуміють, про що ця пісня, вони підуть і погуглять. Тобто, навіть якщо це український артист з україномовними піснями, які переважно виступають тут, хтось може його почути і почати слухати. І це, ми це теж дуже бачимо, бо наші фани нам іноді надсилають, що вони відкрили для себе якогось українського артиста, який ніколи не виступав за кордоном. Наприклад, Степан Гіга, який зараз по США тут поїде турити. Розумієте, є артисти, які турять за кордоном для української діаспори. Це окремий вид людей. І особливо зараз, коли мільйони людей, українців, переїхали за кордон, це ще більш релевантно. Тобто це, мабуть, трошки інша історія. Але комунікація має відбуватися на багатьох рівнях, тому що, знову ж таки, за кордоном, незалежно від жанру, артистів більше, не те, що поважають, але більше до них прислуховуються. І навіть якщо це якийсь, грубо кажучи, панк-музикант, його можуть запросити на радіо, він може отримати, наприклад, якийсь грант від Міністерства культури або від якогось фонду, або ще щось. Тобто там немає оцих розмежування на якийсь андерграунд і на якісь більше мейнстрімову музику. Не в усіх країнах, але я кажу про найбільш розвинені європейські країни, наприклад, або американські гурти і так далі. Тобто там в цьому плані більше можливостей. І знову ж таки, коли український музикант приїжджає за кордон, вони рідше будуть звертати на розмір цього музиканта або на жанр, в якому він грає. Тобто, тому, наприклад, коли ми метал-гурт, тому коли ми їдемо за кордон, наприклад, ми давали інтерв'ю на національному телебаченні Фінляндії. Як ви уявляєте, щоб національне телебачення України взяло у нас інтерв'ю? Мені здається, це пояснює все. Це, напевно, пояснює рівень національного телебачення в Україні. Воно скрізь різне, це не тільки в Україні. Тому що, наприклад, якщо ви візьмете національне телебачення, наприклад, в Іспанії, там теж метал-гуртів не так, щоб дуже багато. Але вони все одно будуть більш відкриті, тому що у них є, наприклад, декілька дуже великих метал-фестивалів з десятками, тобто сотнями тисяч аудиторій, куди приїде національне телебачення і буде знімати, як це все відбувається, і брати якісь типу інтерв'ю. А який основний критерії розмежування, в принципі, в світі між маленькими андеграундними гуртами і вже такими великими професійними, які це займаються на постійній основі? Це, знову ж таки, залежно від того, хто на це дивиться. Тому що, наприклад, я була на метал-конференції в Норвегії, де люди з цієї індустрії, серйозні представники, розмовляють на різні теми, спілкуються, наприклад, там є якісь лекції, є якісь там доповіді, і спілкувалися про продакшн на величезних, взагалі про продакшн на метал-концертах. І сиділа людина, яка там робить якісь, грубо кажучи, Рамштайн, наприклад, так? І в людини запитали, скільки музикант має вкладати у продакшн, там, світло, чи там звук і так далі. І ця людина, наприклад, сказала, ви знаєте, поки в людини немає 2000 людей в залі, я не вважаю, що вони мають взагалі дуже сильно цим паритись. Тому що
ці музиканти ще не настільки професійні, і дуже часто їхній рівень виконання не дотягує до того продакшену, який вони намагаються поставити на сцену. Тому люди настільки по-різному сприймають це все і думають про це все, що я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Основним конкурентним аргументом на це питання, яке я зустрічав, це коли музиканти займаються лише музикою. Угу. Що це перестає бути щось таким андеграундним, що вони займаються лише музикою, і їм це приносить гроші, на які вони можуть існувати. Тобто вимірюють умовно приналежність до андеграунду або до професійної сцени економічними мірками. Що ви скажете, це більшості закордонних артистів, які мають роботу, окрім музики, і які виступають перед сотнями тисяч аудиторій на фестивалі? Ну, Просто, знову ж таки, оцей підхід – це більше оця от бульбашка української сцени. Тому що, чесно, тут простіше прожити на гроші з музики. Тому що у нас просто дешевше жити, як би там не було. Ну, тобто, і не тільки жити. Ну, наприклад, чому ви до повномасштабного вторгнення дуже багато артистів з-за кордону приїжджали в Україну знімати кліпи, тому що тут це дешевше. І ми беремо величезних артистів так само. Тому що багато людей забувають, що коли артист зростає, його витрати також зростають, бо в нього додається команда. І це просто, це не значить, що він конкретно починає більше заробляти. Це просто весь його продакшн починає, ну, більше витрат з'являється. І за кордоном, залежно від країни, ну, наприклад, в Штатах дуже багато артистів дуже пізно починають заробляти тільки музикою, тобто коли вже, ну, прям вони зовсім великі, тому що вони просто за рівня життя в Штатах не можуть прожити на ті гроші, які вони отримують. Окрім того, знову ж таки, багато хто просто не розуміє, як музична індустрія працює, і може бути дуже великий артист, але в нього можуть бути зобов'язання перед лейблом, і більша частина грошей йде лейблу. До речі, дуже раджу подивитися фільм. Чесно, не пам'ятаю, як він називається, але є фільм документальний від Джареда Лето «30 Seconds to Mars». Неважливо, як ви до нього ставитеся. Але це фільм про те, як він судився зі своїм лейблом за ті мільйони, які цей гурт був винен лейблу. Тобто гурт вже виступає на світових майданчиках, але вони судилися, тому що за контрактом майже всі гроші, ну вони не те, що не мали грошей, вони були винні мільйони лейблу. Знову ж таки, через певні нюанси в контракті. Це, ну, насправді цей фільм цікавий не тільки там музикантам, тому що він доволі такий розважальний в тому числі. Це цікаво. І це трошки привідкриває оці от куліси того, як взагалі ця індустрія працює. А ви себе ким вважаєте? Представниками більш андеграундної сцени в умовах України або вже приналежність до чогось більшого? Ну, знову ж таки, при тому, що ми постійно думаємо про те, що ми представники української сцени, ми намагаємося себе не обмежувати тільки Україною. І це було з самого початку. У нас дуже багато закордонних фанів, більшість. Ну, тобто ми об'єктивно зберемо більше людей на концерті в Німеччині, ніж в Києві. І також це не тільки через те, що, ну, нас тут не розуміють, а через те, що просто метал в Україні є андерграундним. І це не тільки в Україні. Я завжди наводжу приклад такий цікавий. Є от Іспанія. Є дуже багато метал-фанів в Іспанії. Майже немає дуже відомих іспанських метал-гуртів світового рівня. Їх майже нема. В Італії інша ситуація. Там відомих італійських метал-гуртів більше, ніж аудиторія, яка там ходить. І коли ми турили, наприклад, з італійцями, і ми приїжджали в Мілан, вони одразу сказали, не очікуйте багато від концерту, тому що у нас люди не ходять на метал-концерти. І це дуже, ну, як це, звично звучить, правда? Ну, і коли ти чуєш це в Мілані, нібито Європа і все таке, ну, от так. Тому це не є погано, це просто є так, як є. А через що? Смаки людей і плюс наша історія в тому числі, тому що, знову ж таки, не було цієї культури,
радянщина все одно має свій відбиток, тому що дуже довгий час ми були закриті від світу. Ми могли, наші батьки або наші там бабусі, дідусі, вони не могли слухати так багато закордонного або споживати так багато закордонного, як інші люди в світі, наприклад. Тому вони довго зростали на тому, що їм дають. І в 90-х, грубо кажучи, от мені стільки ж років, скільки незалежній Україні, грубо кажучи. І я просто проходжу цей шлях, відкриття своїх меж. І зараз навіть в плані того, як працює індустрія, коли українські гурти стали більше турити і дивитися, як це працює за кордоном, поступово почало також змінюватися те, як у нас відбуваються концерти, як проводяться фестивалі, бо люди вчаться. І просто треба дати час на це. Так чи інакше, треба дати час. А зараз у нас, ми ще пройшли, ми загальмували, бо була пандемія, а зараз ще війна. Тому треба дати нам всім час. А чим українська важка музика вже є актуальною і унікальною? Вона є унікальною, тому що кожен артист є унікальним в будь-якому разі. І, знову ж таки, умови, в яких артисти зростають, живуть, це дуже впливає на творчість завжди. Це дуже видно, чим люди надихаються і так далі. І я думаю, що, чесно, як би це не звучало, український артист, коли пише якусь брутальну музику, він може, як би то не звучало, надихатися не якимись там фільмами жахів. Він бачив ці жахи на свої очі. І це не є якби добре, але це є так. І це є унікально. І чесно, мені здається, з цією війною взагалі багато... бо в металі все-таки люди люблять якісь там жахливі картинки, жанр хорора і так далі. Я не знаю, мені здається, у нас це все вже нівелювалося. Ти дивишся хорор, там хтось жахливий намальований. Це не може бути так жахливо, як є, війна. А ви можете собі дозволити торкнутися теми війни у майбутній творчості? Я навіть не знаю, як це. У нас просто дуже часто це питають, особливо закордонні медіа і фани, чи ми будемо писати альбом про війну і так далі. Тому що вони якраз вважають, що це логічно. Я би дуже не хотіла. Я не можу сказати, що ми ніколи такого не зробимо, тому що ніколи не кажи ніколи. І, можливо, знову ж таки, через, наприклад, 10 років ми якось усвідомимо це трошки по-іншому і зайдемо, не в лоб, а якось по-іншому в цю тему. Але я, свідомо я не хочу, і в нас немає такої мети. І, знову ж таки, мені здається, це буде і паразитування на темі війни, і це додатковий травматичний досвід для людей, які будуть слухати цю музику. І, наприклад, у нас насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що у нас є доволі багато пісень, які мають відсилку до війни. Просто можливо, не до конкретно цієї війни. У нас є пісня «Magura's Last Kiss», це про українську валькірію Магуру, власне. І там слова починаються строками «Нема крові, нема горя, складає воїн зброю, рани всі загоїлись, не дрижить земля. І крізь тонке мережево, що на моїх очах, не видно більше воїн, не чутно більше втрат». Нема крові, нема горя, складає воїн зброю, рани всі загоїлись, не дрижить земля. І крізь тонке мережево, що на моїх очах, не видно більше воїн, не чутно більше втрат. Ми це писали до повномасштабного вторгнення. І зараз причому ми цей кліп на цю пісню, він був готовий 25 лютого. Це просто, я не знаю, мені здається, артисти все-таки трошки відчувають, можливо, це інтуїція або ще щось, ми ловимо якось ці сигнали, які панують у суспільстві, або, просто у нас в наших піснях є така кількість пророцтв, грубо кажучи, що це просто вже не смішно, чесно. Тому ще додатково писати про війну свідомо я не думаю. А ці події треба якось
культурно адаптувати або рефлексувати на них? Я думаю, що треба чи не треба, це все одно буде. Ви ж бачите, скільки зараз, наприклад, я люблю читати, я часто ходжу в книгарні, навіть просто побути, подивитися, що зараз виходить. Величезні стенди на тему війни під різними соусами з різних боків. І, я не знаю, треба це чи не треба, але це все одно буде робитись. Тобто якось осмисляти це, надавати якихось кращих форм стилістичних, якось це виточувати, щоб не було, наприклад, тієї ж самої Байрактарщини. Треба, але як це зробити зараз в цих умовах? Нема розуміння. Нема, і я думаю, що все одно кожен буде це рефлексувати на цю тему якось зі свого боку, так чи інакше. Але, можливо, для наступних поколінь ці книжки вони будуть важливими. Вони ж мають, наприклад, через 20 років, грубо кажучи, будуть люди, які народяться, вони не будуть знати, я сподіваюся, що таке війна, і їм будуть розказувати тільки там їхні якісь бабусі, дідусі, і їм треба буде про це читати, щоб це знову не повторилося. Тому, мабуть, це треба робити. А просто, знову ж таки, ми, наприклад, мені здається, навіть нашим альбомом про Софію Яблонську, ми ж пропагуємо українську культуру. Просто не на тему війни і не на тему того, що ми не з позиції жертви, як дуже багато людей це роблять. І мені здається, що особливо зараз це якось дуже не той шлях, який варто брати. Тому що, знову ж таки, ми всьому світу показуємо, наскільки українці сильні. І зараз краще заходити з сильного боку. Мені так здається. Тобто, щоб ми не утотожнювалися постійно з позиції слабшого. Так. Тому що, знову ж таки, мені здається, як би там не було, світ, люди, країни, політики, вони ж хочуть бути на боці сильнішого. Це теж, як момент виживання. І ми ж бачимо теж, коли спочатку весь світ думав, що Київ впаде за 3 дні, а потім Київ вистояв, і вони вже все більше і більше почали якось підтримувати, не тільки через те, що вони отак стоять горою за Україну, бо вони побачили потенціал. Як ви розумієте, хто ваш слухач? Статистика. Я маю маркетинговий бекграунд, тому я вмію зчитувати статистику, і ми насправді, навіть коли ми були, грубо кажучи, андерграундним гуртом, ми вже з перших днів, у нас була табличка з KPI, грубо кажучи, де ми записуємо всі наші там доходи, витрати, зростання аудиторії на різних майданчиках, типу як Facebook, YouTube і так далі. Спочатку це було там більше як для себе, але це все одно, наприклад, в мене зараз є імейл-розсилка з людьми, які у нас купували мерч у 2015 році. Вони там. І я просто з самого початку це все так будувала, і це не є чимось унікальним, чи там я перша, хто так робить, але просто якось я сама до цього дійшла, а потім я, до речі, вже читала багато книжок, де люди теж це роблять. І Spotify дає шикарну статистику, Facebook, YouTube і так далі. Коли ми граємо концерти, ми ж теж бачимо, хто приходить, бо ми завжди намагаємося з аудиторією спілкуватися. По-перше, нам це цікаво, і у нас дуже цікаві слухачі, з якими ми дружимо. Наприклад, у нас є доволі успішний Patreon, який вже існує майже 5 років, і ми теж були одним із перших, хто завів сторінку не тільки там в Україні, а й за кордоном в метал-індустрії. У нас є Discord, ми з ними спілкуємося, ми відповідаємо на повідомлення. І, звісно, коли аудиторія зростає, це стає трошки важче, тому що це просто займає багато часу. Але ми спілкуємося. А ти можеш пояснити, чому вас слухають? Я думаю, що насправді різні причини, бо люди також слухають у різний спосіб. Є люди, які слухають альбомами, є люди, які дійсно можуть зараз послухати, тому що це український гурт.
Є люди, які просто десь почули. У нас дуже часто десь просто в плейлісті з'являється наша пісня, людям подобається, як це звучить, і вони починають слухати. І в нашому випадку, яку б прогресів музику ми не писали, ну, тобто у нас багато всього намішано. І ми нібито не радіоформат, але у нас є дуже багато, наприклад, приспівів або мелодій, які запам'ятовуються. І люди далі, ну, принаймні, знову ж таки, це те, що я чую від людей. Що у них, наприклад, мелодія не вилізає тиждень з голови, хоча, ну, всю пісню ясно, що вони не запам'ятають. Тому якось так, слухають. І, ну, я думаю, що одна з найбільших якось наших сильних сторін – це те, що в нас різноманітна музика, від якої не стає нудно, і в якій люди, які слухають різні жанри, знайдуть кожен щось своє. Вас, напевно, з якимось закордонним гуртом утотожнюють або там проводять якісь паралелі. І можливо, у вас з якихось з таких гуртів було бажання зробити фіт. Або не з таких, або взагалі з іншої якоїсь сфери, з іншої стилістики. І з яким з саме українських гуртів, якщо у вас такі були думки, ви також би хотіли б зробити фіт? Ну, ми трошки, мабуть, нестандартні в цьому питанні, тому що, наприклад, по-перше, ми не слухаємо тільки метал. Ось, і це, мабуть, одна з причин, чому наша музика різноманітна. Тому у нас є 2 кавери на наших релізах, і це кавери не на метал. І ми не будемо робити кавери на метал, тому що це не так цікаво. Ти не можеш привнести щось нове. І тому, якби ми робили з кимось фіт, ну, по-перше, у нас є вже гостьовий вокаліст на новому альбомі, але це, ну, як, грубо кажучи, він заспівав те, що ми вже написали. Тобто це не повноцінний, якби, такий фіт. Але я б навпаки хотіла фітанути з кимось не з металу. І, ну, ми слухаємо багато таких гуртів. Ну, от я не знаю, ну, от, припустимо, ми робили кавер на Айвер. Це виконавиця з Фарерських островів, яка грає такий собі фольк-електропоп. І я б залюбки фітанула от з нею. Тобто, щоб вона, наприклад, або написала, вона ще дуже класна композиторка, щоб вона, можливо, написала якусь частину пісні, або ми робили фіт з музикантом з Ізраїлю, Йосі Сасі. Він на той момент ще був у метал-гурті, але потім він пішов зовсім якби в інший степ. Але в нього є, наприклад, унікальний інструмент бузук-гітара. Тобто це інструмент, який поєднує в собі бузуки і гітару. І, типу, він цей інструмент винайшов, і він зробив якби соло на цьому інструменті на цій пісні. І це було кльово. Ну, тобто це було щось нестандартне. Тому і в плані лайнапу, в плані турів, нам більше подобається, коли гурти відрізняються між собою. Вони можуть все ще класно, ну, разом працювати, але коли воно однакове, це не так прикольно. А в українській сцені взагалі є якісь такі унікальні або такі самобутні гурти, які були б вам, можливо, цікаві? Та цікаві. Ну, насправді, по-перше, ми спілкуємося між собою, українські артисти, і я дуже рада, що ми відходимо потрошку від цього режиму вічної конкуренції, незрозуміло за що, і більше починаємо підтримувати одне одного, спілкуватися і так далі. І з цього також вилізає більше якихось фітів. Ми, наприклад, дуже добре спілкуємося з Ігорем зі Stone Jesus і з гуртом Цвинтар. От просто. Хоча, ну, де вони в плані жанру, ну, уявляєте, так? Але, ну, ми вже між собою неодноразово говорили про те, що було б кльово якось фітанути. Просто ми не хочемо це робити просто, щоб це зробити. Тобто, коли це прийде, якщо це прийде, ми це зробимо. От. І це, я впевнена, не те, що всі наші фани від нас цього очікують. Ну, зовсім. До теми фестивалів.
в Україні вони є, і вони в себе вже певним чином зарекомендували, але що мають зробити українські артисти для того, щоб, наприклад, в Україну прийшли світові фестивалі, щоб їх проводили на території України, або розвинути вже існуючі фестивалі українські до масштабів світових? Ну, це мають робити не українські артисти. Це має, фестивалі проводять організатори фестивалів, не артисти. Артисти на них виступають. Тобто, знову ж таки, це те, як працює індустрія. У нас фестивалі почали розвиватися. І ми, як гурт, який виступав на закордонних фестивалях, ми можемо порівняти. Я завжди кажу, що фестиваль, який найбільше схожий на те, що відбувається за кордоном, це «Файне місто». В плані рівня організації, ставлення до артистів. Це дуже важливо, тому що вони з повагою ставляться до кожного артиста незалежно від рівня. Незалежно від того, артист відкриває сцену чи закриває сцену. І це було, ми виступали декілька разів, тому на різних рівнях, тому я про це знаю. Але є також різниця між фестивалями загальними, бо «Файне місто» – це загальний фестиваль. Там є сцена дарк для металу, є сцена мейнстейдж, є там електронна сцена і так далі. А є за кордоном метал фестивалі. Тобто у нас в Україні це був МХМ – Metal Heads Mission, який проходив в Євпаторії ще до анексії Криму. Оце був метал-фестиваль в Україні. А те, що відбувається на механіці в Харкові? Схоже, але він ще не дотягує до того, і все-таки на МХМі було, там більшість було закордонних артистів. Тобто це дуже великий насправді був фестиваль, дуже серйозний. І туди їхали там і зі Штатів, і так далі. Я була там в якості, я відвідувала його тричі. І я просто зараз, тоді я не настільки була в індустрії, і я тоді не усвідомлювала, наскільки великі артисти там виступали. І, можливо, сам рівень організації фестивалів був не вау, там було дуже багато, мінусів, але це був прям метал фестиваль. А зараз, знову ж таки, тільки ми почали розвиватися, пандемія, війна. Тому складно, але я сподіваюся, що якраз «Файне місто» перед пандемією, там вже настав момент, коли більшість артистів були закордонні. І це був дуже класний показник. Atlas Weekend може також позмагатися, але, знову ж таки, це абсолютно не метал-фестиваль. Знову ж таки, артисти навряд чи зроблять цю зміну. Що вони можуть робити? Все-таки артисти їздять більше за кордон, вони бачать, як це відбувається. Було би кльово, якби організатори українські спілкувалися більше з артистами, просто питали, а що б ви хотіли зробити краще? Що б ви змінили і так далі. І, до речі, з «Файним містом» у нас завжди є така комунікація. І це дуже кльово. Вони питають, Це класно. А як артисти можуть впливати на підвищення рівня власним прикладом? Умовно, якщо вони постійно прогресують та підвищують власний рівень впізнаваності, власний рівень технічний в музиці своєї аудиторії, чи може вона таким чином впливати на розвиток саме фестивальної культури? Спілкуватися, давати фідбек. Тобто, коли, наприклад, артист виступає і щось іде не так, знову ж таки, як це відбувається часто за кордоном, не намагатися там сваритися, намагатися донести, що не так. На майбутнє, щоб це було краще. У нас також величезна проблема в тому, що у нас немає достатньо медіа. Але це питання яйця і курки, тому що у нас немає медіа, тому що люди це не споживають.
але люди це не споживають, бо немає медіа. Ну, наприклад, навколо, ну, грубо кажучи, якщо у нас виходить якийсь реліз, зараз у нас, наприклад, лейбл займається промо, але раніше, ну, це 1-2 медіа, куди я можу надіслати прес-реліз. І це трошки сумно, тому що, ну, в мене є ще досвід, я жила в Німеччині 1 рік, і там є просто купа друкованих видань, періодичних, тобто вони щомісяця, наприклад, виходять, і люди їх купують. І вони про метал, про фанк, про рок і так далі. Але вони існують, тому що там людям платять зарплати, є якісь фонди, є рекламодавці і так далі. У нас просто немає індустрії навколо цього. І паралельно ще з цим всім світ також змінюється і споживання контенту змінюється. Тому мені здається, зараз, ну, наприклад, запускати друковане видання немає сенсу, бо вони вмирають і там. Але, наприклад, подкасти, YouTube-канали 100% треба розвивати, тому що будуть зростати вони. Наприклад, коли фестиваль хоче зробити промо, він може прийти і дати рекламу, або залучити це медіа як інформаційного партнера. Тобто, коротше, фестиваль може зростати, коли зростають всі складові, які є в індустрії навколо цього фестивалю. Якось так. А хто виступає центральною фігурою цієї взагалі індустрії? Фестиваль виступає як центральна фігура, навколо якого все починає вибудовуватись? Чи артисти виступають? Та воно все впливає одне на одного, ну насправді, але все одно, ну поки, ну і ми зараз кажемо про промо-фестиваль, є ще, наприклад, промо-артиста, і там починаються ці всі лейбли, букінг-агентства і так далі. Тобто воно все, у нас просто є прогалини в музичній індустрії в цілому, які потрошку починають вибудовуватися і заповнюватися. Цьому треба дати час, так чи інакше. У вас має відбутись тур з Fear Factory? Так, сподіваємось. Завдяки чому він має відбутись? І які у вас від нього очікування? Бо, я так розумію, ви з Fear Factory не дуже в одній категорії жанровій. А от це якраз, я спочатку про жанр відповім, це бачення української ментальності. За кордоном є купа людей, які будуть слухати нашу музику і Fear Factory. І ми це бачимо по коментарях під постами. От Fear Factory анонсували тур. Є купа людей, які написали, як класно, що ви взяли Ігнею на розігрів. Бо ми їх теж слухаємо. Так само вони слухають Butcher Babies, які там виступають, з якими ми вже турили, які абсолютно, ну, вони ближче, наприклад, до металкора взагалі. Їм норм. Це якраз в цьому суть, що ви маєте зробити успішний лайнап. Це коли всі гурти не грають одне й те саме, вони залучають різну аудиторію, але є оці от перетини. І тоді це просто найкраще, тому що тоді буде більше людей на концерті, всі отримують якийсь кайф. Просто, наприклад, на якомусь гурті хтось піде поп'є пиво і послухає на барі, а потім він стане типу в перший ряд і послухає. І це от просто найкраще. Завдяки чому він має відбутися? Ну, у нас є букінг-агентство, як і в більшості метал-артистів, які турять. Зараз майже неможливо зробити це без агента, тому що перенасичена індустрія. І за кордоном, ну це у нас ти можеш прийти, домовитися, наприклад, з якимось клубом в Києві, ну я виступаю на цих вихідних. Там так не робиться. Там є агент, є юридичні особи, є контракти, на кожен концерт робиться контракт, інвойс і так далі, все є задокументовано, ну, професійна індустрія. Ось, тому у нас є аудиторія, у нас є новий альбом, у нас є лейбл, у нас є турова історія. Таким чином ми попали в лайнап Fear Factory. Завдяки чому це має відбутися? ЗСУ, тому що ну, ми маємо вижити в першу чергу, щоб туди поїхати. Ну і по-друге, ми маємо якимось чином виїхати на цей тур за кордон, що є найбільшою проблемою на сьогоднішній день.
Я це питаю, тому що для майже більшості, якщо не для всіх, то для повальної більшості турове літо закрилось. Так, А у вас досі анонсований тур так. не скасований. Тому з цього і питаю, Ну, можливо, у нас ще літні фестивалі є в серпні. тому, можливо, ви розумієте, як можна взаємодіяти для того, щоб отримати можливість виїхати, або якось на це впливати. Ну, це дуже болюче питання для всіх, тому що, знову ж таки, ми ж спілкуємося між собою, ми артисти. Ось, і ми вже бачили купу скасованих концертів і турів і так далі. Я, сидячи тут, я не знаю, чи ми поїдемо туди. У нас просто так склалося, що наш тур на осінь і фестивалі на серпень. Якби у нас були фестивалі на червень, можливо, ми би їх скасували. Зараз у нас немає якоїсь відповіді, як точно це зробити. Від Міністерства культури досі немає чіткого переліку, що артист має надати, щоб отримати дозвіл. Ми збираємо все, що можемо. Ось, і зараз найбільша проблема у військово-облікових документах. Минулого року, коли ми турили, вони були не потрібні. І ми, як професійні артисти, надавали всі запрошення, ми їздили, поверталися, це все можна подивитися, у нас все прозоро. Проблема в тому, що міністерство або влада не покарало тих, хто порушив правила, покарало тих, хто повернувся. Це дивно, як мінімум. Нові правила вступили в силу 1 березня, досі нічого не змінилося, досі нічого не прозоро. І не зрозуміло. Тому все, що ми можемо зробити зі свого боку, спілкуватися якось з владою, робити якісь пости і так далі, ми вже подивилися на прикладі купи інших гуртів, що це не працює. Нічого не змінилося. Хто би як не говорив. Тому зараз ми просто намагаємося зробити все з нашого боку, щоб поїхати, тому що, знову ж таки, якщо минулого року ми їздили на фестивалі і люди задавали нам питання, чи війна все ще триває, зараз, ви можете собі уявити, наскільки люди про це забули. Влітку, мало того, що соцмережі блокують наші пости українців про війну, влітку ще й купа людей у країнах, де немає війни, вони не сидять перед компами. Вони їдуть на фестивалі, вони їдуть у відпустку і так далі. І щоб достукатися до них і отримати донати від них, або хоча б розуміння, що війна все ще триває, ми маємо туди поїхати і спілкуватися. А у випадку артистів, професійних, непрофесійних, але артистів з аудиторією, треба розуміти, що просто один фестиваль – це одразу 4000 людей під сценою, які можуть почути в мікрофон про війну. Про те, що це все триває, що треба підтримувати Україну і так далі. І це один артист на одному якомусь фестивалі. Якби всі артисти з підтвердженням того, що вони поверталися, з офіційними запрошеннями від фестивалів, якби правильні артисти професійні могли виїжджати всі, у нас був би набагато більший ефект зараз, ніж він зараз є. І це дуже сумно. А яке твоє особисте відношення до Міністерства культури та до людини, яка його очолює? Я думаю, що це очевидно. Але, знову ж таки, проблема в тому, що, як ви уявляєте, зараз артистам будь-яким кричати скрізь, що треба всіх знести і так далі. Зараз ми просто вибираємо найменше зло, і це жахливо. Але моє бачення яке? У мене зараз мета поінформувати якомога більше аудиторії за кордоном, зібрати якомога більше грошей, бо війна ще не закінчилася. І якщо я зараз можу це робити, значить я буду це робити хоча б тими методами, якими я можу це зробити. Тому що, знову ж таки, на прикладах інших я бачу, що спілкування з владою наразі не відбувається. Тому це жахливо, що це так відбувається, але просто в якийсь момент я перестала битися об стінку головою, і я зрозуміла, що це просто зараз
Ну, це зараз не вихід. Тому я кажу, що з нашого боку ми намагаємося. От рік тому ми могли щодня декілька разів постити про війну. Ми це робили. Ми робили це на Патреоні. У нас була окрема сторінка, в якій ми з першого дня щодня писали оновлення від своєї особи у пості, який був доступний всім, не тільки патронам. Ми про це постійно постили. Місяць тому, здається, Патреон постукав не тільки до Стерненка, він постукав і до нас і сказав, що ви фінансуєте війну. Приберіть все зі своєї сторінки і так далі. Який вибір в мене? Я можу сказати все, Patreon іде лісом, ми не будемо підтримувати компанію, яка не підтримує Україну і так далі. Що ми зробили? Ми видалили цю інформацію, і наші гроші з Patreon все ще йдуть на ЗСУ. Просто Patreon про це не знає. І це 5 років нашої праці і вибудовування аудиторії, і зараз ми можемо перейти на Buy Me a Coffee. Тоді в нас буде там 100 фоловерів, а не 500 майже, як на Патреоні. І у нас буде менше доходу для гурту, щоб, наприклад, платити людям в Україні для зйомок кліпу, для запису, ну, грубо кажучи, приносити ці гроші в Україну, як гурту, так і індустрії, так і ЗСУ, волонтерам і так далі. Це наш шлях. Я не кажу, що він правильний, але як є. У вашому останньому альбомі ви використовуєте на обкладинці локацію в Олешківських пісках, я так розумію, і маяк, який там також не дуже далеко, це ця причина використання саме локальних місць через зовнішнє обмеження, чи це внутрішня потреба в додатковій актуалізації України? Ну, тут цікавий момент, що альбом ми написали до повномасштабного вторгнення, а обкладинка була створена вже після початку. Ну, так сталося. Ось. І насправді ми просто був концепт цієї обкладинки, і насправді ми хотіли зобразити щось таке, що робить ілюзію того, що там щось відбувалося. Ну, альбом називається Dreams of Lands Unseen, тобто як це? Сни або якісь мрії про країни, які ще не бачили. І більшість країн, які Софія Яблонська відвідувала, ми насправді в них не були. Тобто для нас це дійсно країни, які ми не бачили. І на цій обкладинці ми бачимо пустелю, але там є залишки корабля і є маяк. Тобто ми можемо припустити, що колись там була вода, наприклад, і там щось відбувалося, що ми розказуємо в тому числі, наприклад, в історіях. Маяк, в моєму розумінні, слугує як якась штука, яка повертає тебе додому. Тому що вона показує тобі шлях додому. Ось, і ця обкладинка в тому числі стала трошки пророцтва в нашій музиці, ті, про які ми не просили, чесно кажучи. Ось, тому що коли ми писали, наприклад, трек Dunes про подорож Софії Яблонської у пустелю Сахара, ми були впевнені, що ми будемо знімати цей кліп в Олешківських пісках. Ясно, що цього не сталося. І з приводу маяка, ми просто, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, то ми прям попросили художницю, щоб вона перемалювала цей аджугольський маяк, наскільки я пам'ятаю. І там реально складна назва, і в мене дуже погано з назвами. Але вона якраз біля Олешківських пісків, і це унікальний є маяк за своєю конструкцією. І так, ми свідомо додали його на обкладинку вже після початку вторгнення, тому що коли ми розказуємо про обкладинку, не тільки про ідею, яка стоїть за цим, ми ще раз вказуємо на те, що на цій обкладинці є маяк, який знаходиться на окупованій території. І це ще один
метод, за яким ми Заходу в тому числі розказуємо. І ми насправді просто дуже сподіваємося на те, що ЗСУ деокупує територію і що ми колись зможемо так само на вид цього, приїхати до того маяка і подивитися на нього. Я знаю, що не факт, що він є в тому стані, в якому він був до окупації, але ми принаймні маємо надію. І насправді, якщо у нас є є от фронтальна частина обкладинки, але на диску або на вінілі ви можете це розгорнути. І ззаду є ще один маяк, і це вже перемальований маяк на острові Джерел Гач. Це теж, він там теж є. Ну і ще одна справа в тому, що це ще одна індикація того, що Софія Яблонська з України. Тобто це як данина її українському корінню. Звісно, вона не з того регіону, але все одно. Вона у своїх подорожах завжди робила фокус на тому, що вона з України. Особливо, коли вона за кордоном зустрічалася з представниками Росії. І це дуже цікаво, тому що між нами і Софією 100 років, але є купа речей, коли ти читаєш її тревелоги, і це просто ніби вона вчора це сказала. А в чому тоді парадокс її невідомості в Україні? Та я думаю, багато чого невідомо про наших якихось діячів, тому що знову ж таки, радянщина не буде робити промо українській фотографці, яка була проти Російської імперії чи радянщини, чи чогось такого. Ну і у випадку з Софією все-таки треба не забувати, що вона вчилася у Франції. Вона більшу частину свого життя провела у подорожах, а не території України. Хоча вона завжди мала оцей зв'язок з Україною, і вона навіть писала статті у періодичні видання на Західній Україні, і вона дуже впливала і надихала жінок у тому регіоні. Тобто вона ніколи не забувала про Україну, і вона була, можливо, частково такою ж культурною діячкою, як зараз артисти наші намагаються бути. Мається на увазі, що коли вона приїжджала, вона могла, наприклад, на Таїті вдягнути вишиванку, розказати місцевим в Китаї про Україну, а тоді люди ще менше знали про те, що таке Україна, де вона знаходиться, яка в неї культура і так далі. Тому вона не жила в Україні більшу частину життя, але вона робила промо. Є українські гурти, які позиціонуються як українські, але їх важко такими назвати в публічній площині. Чим підкріпляється визначення, що це саме український гурт? Я думаю, що, до речі, зараз українськими є гурти, які живуть в Україні. Бо є все-таки купа артистів, які взяли і просто поїхали на час війни. Одна справа може бути таке, що в артиста, наприклад, півроку тур. Може. І це добре. Але якщо артист взагалі не повертається, в мене є питання зараз. Або, наприклад, якщо артист, будучи за кордоном, мало говорить про це, не робить якісь івенти, не спілкується з пресою, або, наприклад, оминає це питання якимось чином, або є артисти, які чомусь вибирають підхід оцей мір во всьому мірі, що є російським наративом, і не закликає, наприклад, давати зброю. Це, я вважаю, що це неправильно. Але для закордону, на жаль, українським є артист, просто артист з України. Все. Ви виступали на Файному з батюшкою, але зараз вони їдуть в тур з російськими гуртами. Є 2 батюшки. На нашому Файному виступав інший батюшка. Угу. А як їх можна... Там різні учасники. За афішою, за афішою, за сторінками в соцмережах і так далі. Але знову ж таки, ви маєте зрозуміти, що ми можемо в рамках фестиваля виступати і з російськими гуртами. І ми не можемо на це повпливати. Ми можемо комунікувати це організаторам. Але на нашому лейблі є російські артисти. Батюшка на нашому лейблі. І я пам'ятаю ситуацію
здається, восени, коли на нашому лейблі був гурт, який називався «Русская». І «Русская» насправді це німецький гурт, але вони робили таку, як до нас Байрактарщина, у них балалайщина, я не знаю. Але суть в тому, що вони дуже сильно популяризували цей радянський вайб, якихось там ці медведі, балалайки і так далі. А в якийсь момент чомусь раптово наша аудиторія побачила це і такі, вони на Напалмі, це значить, що всі українські гурти мають піти з Напалма, тому що там є такий гурт. Я пам'ятаю, і я спілкувалася з людьми, я кажу, дивіться, по-перше, окрім цього гурту, там є російські гурти. По-друге, у кожного артиста, українця, будь-якого артиста з лейблом є свій контракт. Не завжди цей контракт можна взяти і отак розірвати. По-третє, ви хочете, щоб українські гурти всі зараз пішли з цього лейбла, не могли підписатися на інший лейбл через контракт, не випускати свою музику, бо вони не можуть випускати музику без лейбла і знову бути без рупора. Що ми можемо? Ми зі свого боку поспілкувалися з лейблом, ми виразили своє незадоволення гуртом «Русская» і так далі. Гурт «Русская» вже не існує. Тобто ми досягли якимось чином цього. З приводу російських гуртів, знову ж таки, ви не знаєте, які є контракти у лейбла з артистом. Більше того, коли лейбл видає музику, продовжує працювати з Росією, якимось чином, ви не знаєте, яким чином ці контракти зроблені. А які репутаційні наслідки можуть бути від співпраці з російськими артистами? Чесно, я спілкувалася багато. Була на конференції якраз на Інферно в Норвегії, і там були представники великих лейблів, дистрибуції і так далі. Вони всі, як би вони не підтримували Україну, вони втратили величезні доходи від того, що вони припиняють працювати з Росією. Їм це дуже складно. І проблема в тому, що ніколи не було для них українського ринку, бо економічно його не було. Був російський ринок. І тому зараз ми маємо паралельно їм пояснити, що в Україні є ринок, з яким треба співпрацювати, що з Росією не треба співпрацювати. І це дуже складно. Ми паралельно робимо купу комунікації і купу пояснень. І світ перебудовується, і індустрія перебудовується. Тому я кажу, що треба дати час. Напалм співпрацює, у нього, здається, 2 російські артисти. А тепер давайте порахуємо, скільки українських артистів і скільки українських артистів на інших закордонних лейблах. Майже нема. Тому, знову ж таки, з нашого боку, ми що вибрали? Ми одразу їм написали, коли ми дізналися, що все ще якісь альбоми з їхнього лейблу виходять в Росії, ми одразу написали, що наш альбом не має там бути. Вони одразу сказали, що ваш альбом не буде там бути. Не буде там. Ми прокомунікували про русскую, про ці всі гурти і так далі. Але якщо ми будемо сратися з нашим лейблом і з тими, хто просуває нашу музику і українську музику на світовій арені, Україна не буде підніматися. Ніяк. І це, на жаль, компроміс, який ми вибрали зі свого боку. І навіть 1914, які більш радикальні в цьому всьому. Ми спілкувалися з Кумаром на цю тему і так далі. Поки що вони все ще на Напалмі. Тому це дуже складно. Я ж кажу, ми не тільки артисти, ми політики, дипломати, і це дуже непросто. І я дуже сподіваюся, що українці будуть розрізняти підтримку Росії і намагання просто продовжувати працювати, просувати українську культуру, але, на жаль, йти на якісь компроміси, які ми зі свого боку не можемо змінити, бо ми не можемо змінити це. Пішов я нахуй з цим питанням. Дякую за розмову. Дякую.